Жителі мікрорайону РПЗ мають ще одну причину для гордості. Оновлений дитячий майданчик парку став втіленням їхньої спільної дії та бажання піклуватися про своє середовище. Нещодавно дитячий майданчик в парку мікрорайону РПЗ повністю оновили за кошти з міського бюджету. Встановили нові гойдалки, каруселі, гірку. Місцеві мешканці відреагували на оновлення майданчика з великим ентузіазмом та в рамках весняного місячника благоустрою влаштували прибирання дитячої ігрової зони. Засипали ями, відремонтували лавочки, згребли минулорічне листя і сміття. Оновили ландшафт, позбувшись шин, що були вкопані по всій території. Слід додати, що подібні батьківські суботники відбуваються в парку щорічно, завдяки активістам мікрорайону. Управління житлово-комунального господарства також пообіцяло подальшу підтримку у вивезенні сміття та вирішенні питання з вуличним освітленням задля безпеки відпочинку дітей у вечірній час. Також пообіцяли завести новий пісок. Оновлений дитячий майданчик на РПЗ – це приклад того, як спільна ініціатива та підтримка можуть створити позитивні зміни у житті спільноти.